Завжди усміхнений та жартує. Героя нашого сюжету звати Віталій. Та з початку повномасштабного вторгнення звичним для нього став позивний Арчі. Його для чоловіка обрала старша донечка. Коли їхав на фронт, то кажуть, а який у тебе позивний? Будемо роздавати позивні, там придумовувати. Кажу, мені дочка вже сказала так, якщо можна, хай би був такий. Ну, кажуть, якщо дочку вже дала, то значить, воно вже твоє. І спочатку, коли вже їхали в ешелоні в поїзді на схід, так він у мене і залишився. Так і по нинішній день. Валерій – багатодітний батько. Разом з дружиною виховує шестеро дітей. До війни чоловік займався будівництвом. Піклувався про родину та розвивав бізнес. Та війна перевернула його життя з ніг на голову. Навчався на строїтеля. Любилося працювати з деревом і до цієї ситуації строю дерев'яні будинки. Це мені подобається, де я там відпочиваю. І сумісно то вже поділяв, люблю кататися на машині, а як постійно виїзди, от'їзди, приїзди, то суміщав хобі із любимою роботою. А ви ще й багатодітний батько? Так. Скільки у вас дітей? 6. Хлопчик і дівчатка? 5 дівчат і 1 хлопчик. Двонятка, хлопчик і дівчатка. Ну я не знаю, що то жінка, діти, напишіться за мною. Я люблю завжди так пожартувати. Так. Сімейно у нас із жінкою 6 дітей, наших особистих, любимих. 24 лютого Валерій разом з колегами зустрів у Києві. Розповідає, іноді заплющує очі, і ці події досі з'являються перед ним. Каже, що тоді і уявити не міг, що у його рідній державі буде війна. Чесно, тепер мороз по шкірі, коли споминаю, ми працювали в Києві, були біля Борець-Пліського аеропорту, там вже з людьми говорили, вже то відчутно було в Києві, в воздусі, аж то, що воно щось буде. Попереджували, що може виїжджати там неділю до того, але я щось не вірив до останнього. І то вже було 24-го зранку, ніколи не забуду, без 5:05, перший приход. Великий зрив. І починаються зриви за взривом. Уже в інтернеті бачу, що якщо щось, попередження, В, О, З, там, от так вони себе позначають, так у них навчання. І побачу тоді гелікоптери, як вони летять у сторону аеропорту. Скажу хлопцям, що все почалося. І один за другим багато самолітів, вертольотів, гелікоптерів цих. Бачу, як вони там усаджували. До рідного Закарпаття дістатися було важко. Дорога зайняла близько 2 днів. Після повернення зі столиці Валерій, не вагаючись, взяв військовий квиток та пішов до військкомату. Зізнається, не одразу наважився сказати про своє рішення дружині. За 2 сутки ми важкими путями, дорогами, так об'їжджаючи, уїжджали вже з Києва. Ми їх навіть бачили, я їх особисто бачив, ці вже танки, бетери, піхота там. Проскакували з того оточення, приїхав додому, зібрав речі, зібрали документи, попередив жінку. Що вам сказала жінка? Ну як, я тут так хитро, що йду в магазин там купити, там цеплять там корму, туди-сюди. Давай. Сам військовий квіток взяв, пішов на військомат, подав військовий квіток, добро пожалувати. Зараз Арчі – військовослужбовець 128-ї окремо гірсько-штурмової бригади. Разом з побратимами відбивав атаки ворога на Запорізькому, Донецькому та Херсонському напрямках. Багато чого мені допомогла строкова служба. Що в армії я служив в Десні, проходив навчання, сержантська учебка, командир відділень, зводів, головний сержант зводів. По такому дуже нас там нормально підготовили, і перше, коли ми поїхали, наша була, як секретного я нічого не розкажу, воно вже прийшло, то вже всі знають. Оборона. Оборона утримати і не пропустити. Почав із просто стрілка, з армії зволив старшим солдатом. Сьогодні Арчі – штурмовик. Розповідає, що це та професія, яка об'єднує у собі десятки інших військових спеціальностей. Штурмовик – це дуже велика, як для мене, професія. Дуже велика основна,
що там маєш бути і розвідником, і штурмовиком, і просто піхотинцем, спостерігачем. І багато чого, до речі, при такій нагоді хочу подякувати, як говорять, що погано, ні, дуже, дуже супер, подякувати нашим командирам. На початку вони у нас кваліфіковані, з опитом навчали, підготовлювали, передавали свій опит. На війні під час бою удосконалюватися. Дуже буває, що часто міняти треба тактику. Навчаєшся одне, де штурмувати, а під час бою вже 3-4-5 там конструкцій таких, що отак, отак ідеш, отак працюєш. І це все у вас в голові народжується. Інколи, та не в мене одного, то все колективна гра. Головне, каже пан Віталій, це мати холодний розум та гаряче серце. Тому намагається завжди дослухатися до своїх побратимів, діяти злагоджено. Адже війна – це командна робота. Діяли злагоджено, як один. Та не переживайте, все нормально, поки не йдете. Ми вам все покажемо, розкажемо, побігаєте туди-сюди. Таке воно важке. Один приходчик енерджайзера, 152-го, побіжиш, як міленький, не бір чувствувати. Все добре. І отих жартами воно рухається. Попереду вороги, а позаду любов. Тому відступати не можна. Саме таким принципом керується захисник. Ну, що нас тут тримає? Що? Попереду нас ворог, позаді любов. Не маємо права пропустити далі. Позаді любов, то діти, жінка, мама, там, тато, браття, любимі люди, мирне населення. От то нас усього мотивувало, так, велика мотивація, що позаду нас любов. Ми не повинні пропустити. Як тепер вийшло, як тих 300 спартанців, і так ми всі стояли, не шагу назад. Тримати, не шагу назад, бо якщо вони прийдуть, і ми то вже бачили, що вони роблять. Ну, це така мотивація була. Вперед ворог, позаду любов. Найважче на передовій втрачати. Тому кожного побратима, з яким Арчі пліч-опліч боронив рідну землю, чоловік пам'ятає. Багато побратимів загинуло. Мій односельчан Сак Михайло, позивний Док, він загинув на Херсоні на початку штурмах. Я був тоді подавлений, чесно. Дуже важко, бо я сприйняти то перші втрати, то завжди важкі. Ну так, я не знаю, така війна, така доля. Всі в місті були там. Так все стало. За час несення служби у захисника вже чимало нагород. Та от ту, що найдорожча, завжди носить з собою. Це шеврон, срібний Едельвейс. Для мене це особисто дуже велика нагорода. Це бригадний шеврон і був нагороджений Едельвейс, срібний Едельвейс. Це за професіоналізм, рішучість, обдуманість, боєздатність. Ну, не всі нагороджуються такими нагородами, такими як вони, медалями, відзнаки, там, відзнаками. То для мене це дуже велике, я його дуже гордо ношу, що ви мені дали срібний Едельвейс, я цим дуже задоволений. Що я його, як на початку, ви дали, ну не всі мені дають. А як завжди всі, ну, не всі, а більшинство, хто спочатку був, то кому дали, то заслужив. Я його гордо ношу і стараюся, будуся старати, не споклюжити, що мені його дали. Арті жартує, на війні навчився робити все. Тому навіть у цьому періоді свого життя бачить більше плюсів, аніж мінусів. Головне – зберегти позитив та тримати командний дух. Адже саме єдність – те, що в українців ніхто не зможе забрати. Основна моя задача у підрозділі – щоб була посмішка у всіх. Якщо є посмішка, значить все буде добре. Все буде отлічно, буде перемога, буде вдома все нормально. Бо якщо людина трішки замикається, вона сумна, не знати, що в неї в мислях, а завжди мають бути жарти, мають бути якісь розговори, мають бути якісь позитиви, то в мене основна задача, щоб була посмішка, щоб всі, все буде добре, все буде нормально. Захисник розповідає, свобода – це те, що нашій державі завжди давалося важко. Тому наше завдання – зберегти країну для наших дітей та онуків. Кращого, як вдома, ніде нема, то однозначно, як усіх. Але і в нас земля така, що у нас просто старатися робити правильно і чогось добивати. Воно не, ніхто не каже, що буде легко, щось дасть. Але можна поміняти, можна зробити красиву
не зробити, а її просто возродити, бо вона є. Не можемо її просто возродити обратно, так як наші предки жили. Своє світле майбутнє Валерій разом з родиною бачить лише в Україні. Та з впевненістю заявляє, що вибере перемогу для батьківщини, родини та кожного українця, що прагне жити на рідній землі.